Кіровоградщина грипує. Школярі пішли на додаткові канікули. Перевищення підпорогів на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип зберігається у більшості районах області. У Кропивницькому, Світловодську, Олександрії та 9 районах епідпоріг сягнув 50%. Через високі показники рівня захворюваності ці території отримали рекомендації подовжити зимові канікули аж до 16 січня. Минулого тижня було госпіталізовано 672 хворих, з яких майже 70% – це діти. З 14 досліджень зразків матеріалу від хворих на ГРВІ та грип лабораторно підтверджено 8 випадків грипу А. Ми бачимо збільшення підпоказника більше 50% в місті Кропивницькому, в місті Олександрії, в місті Світловодському, Бобринецькому, Вільшанському, Голованівському районі, в Долинському районі, Кіровоградському, Компаніївському, на Архангельському, на Новомиргородському і Устинівському районі. В вище вказаних територіях ми рекомендуємо обмеження будь-яких масових скупчень людей, в тому числі і відвідування навчальних закладів дитячими колективами, оскільки показники епідемічної захворюваності залишаються досить високими.